Додатковий корпус для пацієнтів із коронавірусом готують у лікарні імені Мечникова. За добу до медичного закладу із симптомами коронавірусної інфекції звертаються понад 200 мешканців Дніпра та області. У лікарні залишають лише тих, хто має пневмонію. Пацієнти із легкою формою захворювання лікуються вдома. Але навіть із таким підходом в обласній лікарні Мечникова не вистачає місць, пояснює головний лікар Сергій Риженко. Наразі у стаціонарі перебувають майже 90 пацієнтів із ковідом. 14 із них у реанімації на апаратах ШВЛ із ураженням легень на 80%. Шестеро людей через ускладнення стану в результаті COVID-19 за вихідні пішли з життя. Кислорода достатньо, повністю заправляються всі наші ємкості, наша станція працює непреривно. К сожалению, кислород, який сьогодні поступає в великих кількостях, не завжди дає гарантію на виздоровлення. Ті, хто в масочних, там полегше. Но ті, хто переходить на трахеостому или на трубку, ситуація крайне сложна. Після 3-4 суток длительної вентиляції шансів менше, менше і менше. Із 5 жовтня Дніпро у помаранчевій зоні. Кількість хворих на ковід збільшується. В області за добу приріст більше 200 людей. Загальне число мешканців регіону, в яких підтверджений коронавірус – 7137. Ситуація по всій країні тривожна. Більше 230 тисяч українців хворіють, понад 100 тисяч одужали, 3774 людини померли. На Дніпропетровщині правоохоронці та санітарні лікарі почали контролювати дотримання карантинних правил, перевіряють місця скупчення людей, зокрема школи і громадський транспорт. Штраф за порушення обмежень у розмірі 17 тисяч гривень залишається незмінним. На громадський транспорт, електротранспорт по місту Дніпро, тут легше вплинути, і ми бачимо, що час від часу у тролейбусах, трамваях проводять такі якби посилені заходи по тому, щоб пасажири одягали маски і допускалась певна кількість щодо посадочних місць. Але, на жаль, досить складно вплинути на громадськість, на населення, яке користується транспортом саме маршрутними таксі.